Ушанували героїв Крут і в Харкові. Майже 3000 учасників пройшли центральною вулицею міста зі смолоскипами. Свою акцію вони присвятили пам'яті про подвиг юнаків, які 102 роки тому не побоялися вступити у нерівний бій із цілою армією. Смолоскипний марш у Харкові проводять із 16-го року. Щороку у ньому бере участь дедалі більше молоді. І цього разу приєдналися також герої сьогодення, які воювали на сході країни. Наприкінці акції 50 ветеранів АТО і матері загиблих бійців отримали державні нагороди. Для всіх нас, для всіх українців, це величезний день, це день української звитяги, це день героїв Крут. Але історія, вона на то і історія, щоб чомусь вчити. Тому що це не тільки день героїв Крут, а і день помилок тодішньої української влади. Бо чому 300 юнаків, чому 300 студентів опинилися тоді на коліях під Крутами, захищаючи Київ? Де вся та величезна кількість засідателей Центральної Ради, де вся та величезна кількість українізованих частин, чому вона не захищала в цей день Київ?